Привіт улі всім! Малюки дуже активні та обожнює досліджувати все навколо. Наш перший герой не є виключенням. Як же добре, що матуся одягла шолом на нього. Так він може творити все, що завгодно. Ура! Перемога за малим! Така відвага заслуговує на цукерку. А хтось щойно для себе новий всесвіт відкрив. Схоже, на цього малого чекає дуже насичене та активне життя. А поки нема справжньої машинки чи велосипеду, можна так покататись. Майко! Мабуть, це набагато веселіше, ніж просто їздити. Далі рубрика «Чотири лапи». Приємного перегляду! Чи знали ви, що є спеціальний дитячий садок для песиків? Я теж ні, а воно ось як виявилось. Схоже, вони дуже гарно проводять час. Наступні герої не люблять закритих дверей. Другий песик – мій герой. Так часто буває, що хазяїн щось вдома забуває, а він може принести. Далі сюжет про розумного хвостатого. Занадто кмітливий, та його так просто не надуриш. А хтось свого улюбленця ось так розігрує. Схоже, в нього пропав апетит. Чого б це? Наступна рубрика про спортсменів, тож приєднуйтесь, друзі! Фізкульт-привіт! Іноді в спорт приходять навіть монашки. Не вірите? Що ж, переконайтесь самі! Схоже, в неї було дуже активне минуле. Та не тільки гравці розважають фанатів, буває і навпаки. Мабуть, за ним спостерігати веселіше, ніж за грою. Та іноді табло на стадіоні показує не те, що треба. Здається, хтось мемасики в інтернеті дивився та забув переключитися. Що ж, буває. Наостанок сюжет про взаємну допомогу. Thank you.
Допоможи другу, та він завжди допоможе тобі у відповідь. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Не перемикайтесь! Вітаю, друзі! Якщо вам набридли звичайні розваги та хочеться чогось новенького, нашим героям є що вам запропонувати. Готові? Тоді поїхали! В прямому сенсі. Ой-ой-ой! А й справді, стояти дуже важко. От якби сидіти, то вже інша справа, тож далі про сидячий транспорт. Цікаво, це фейл чи трюк? Як ви вважаєте? Та розваги можна влаштувати навіть біля торгового центру. Бути володарем дверей не так та й просто. Будь-кого вони не приймають. Далі знову про розваги на гіроскутері. Ех, а яка класна була ідея, ще трохи потренуватися, можна класну тусовку так організувати. На жаль, це все. Дякуємо вам за увагу. На все добре!